30 червня. Кудлата улюблениця. Коли в кімнаті Аліси вимкнули світло і мама вийшла з кімнати, собака Лайма тихенько підкралася до дверей і просунула в щілину свій ніс. «Лаймо, іди сюди!» – покликала її Аліса. Собаку довго не довелося вмовляти. Вона забігла в кімнату і стрибнула на ліжко. Мостилась поряд з господинею. Аліса обняла свою кудлату улюбленицю і незабаром обидві заснули. Їм було разом тепло та затишно. Ісус хоче, щоб нам у житті теж було добре та затишно. Він посилає нам свої блага і оточує своєю любов'ю. Коли нам тяжко і страшно, Він заспокоює і втішає. Мій біблійний вірш. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої. 2 Коринтян 1:3. Моя молитва. До Тебе йду, коли мені важко. З Тобою, Господи, мені буде добре.